Путильський район також бере участь у виборах. Там голову та депутатів обирають у Новослобідській ОТГ. Тут мають зробити своє волевиявлення близько 3000 виборців. Це село Нова Слобода, центр Новослобідської об'єднаної територіальної громади. До громади входять 6 сіл, загальна кількість населення – майже 6 тисяч чоловік. В селі Нова Слобода одна виборча дільниця, знаходиться вона в сільському будинку культури. Надо же жить, а как же? Наше ж вибори, вибирати же надо. Ви думаєте, що зміниться? Як ви задоволені тим? Нам уже зміниться туди. Хай уже молодим змінюється. Я вже стара бабка, а хочеться пройтися, поглядіти людей. Смотрю на те, щоб как бы, село наше не осталось в стороні і щоб нас не обидели. Думаємо, що зміниться, тому що, от, як вона розказувала, то дороги будуть настроїти, там от школа буде, отоплення, там вся так. Ну, я думаю, що з нею буде все добре в нас. Яким, на вашу думку, має бути той голова, за якого ви будете голосувати? Як який? Грамотний, принципіальний. Ну, як сказати? Ну, такий, щоб приложив максимум зусиль, щоб людям в громаді стало жити краще. Працюють на дільниці 16 людей, троє з них на дому. За місцем перебування у нас голосує 56 чоловік. Вони додатково реєструвалися, так? Да, витяг з протоколу ми писали, медичні є довідки, що вони не спроможні пересуватися. На даний момент, к щастю, ніяких нарушень виявлено не було. Тобто все йде согласно розпорядку. Найбільше увагу ми уділяємо тому, чтобы не было подкладов, ну, то есть имеется в виду дополнительных бюллетеней, для того, чтобы не проходила агитация непосредственно уже в день выборов, для того, чтобы волеизъявление проходило непосредственно в отведенных специальных местах, да, то есть в кабинках. Вот это вот основные моменты, за которыми мы наблюдаем. Бюллетени привезли завчасно, завчасно мы их выдали, как намечено планами, так мы их выдали. Дільниці сьогодні відкрилися, всі 9 дільниць відкрилися своєчасно, ніяких ексцесів там не було при відкритті, все зійшлося по списку. Зареєстровано 2925 виборців, повинні обрати одного голову значить, із 6 кандидатів і повинні вибрати 14 депутатів із 76 кандидатів. Тетяна Юхта, Сергій Сурков, на часі новини.